враховуючи те, мабуть, що багато безробітних, багато людей, які не пристосовані до умов життя, так на сьогоднішній день, дуже великі крадіжки. Ще на початку, десь в серпні місяці, ми створили загін такий по охороні не тільки овочевих культур, але й кормових, і інших культур. Чергувала машина щоденно, і багато дуже ловили таких зайців, які приїжджали і своїм транспортом, і велосипедами, і особливо багато мішочників, які йшли серед білого дня прямо, не кажу вже вночі, і що їм треба було, капусту, буряк чи морку, все брали. По-перше, списки виборців, значить, Микола Іванович. Значить, на щастя, чи на жаль, чи на щастя, це не єдина була проблема, скажімо, в місті. Вона не була такою гострою не по всіх дільницях, але вона все-таки була. Значить, негайно зараз ці списки всі підняти, перевірити, звірити з тими, хто голосував, звірити зі всіма структурами, які мають відношення до інституту реєстрації, пройти особливо по гуртожитках іще раз. Не просто спитати коменданта, бо комендант зацікавлений в тому, щоб там людей приховувати. Вони їх тримають, значить не обліковують, беруть просто з них гроші за життя і все. Я можу сказати, що дуже погано було. Багато зверталося людей під час виборів до ТВК, до суду, що їх не було вкладено до списків виборців. Як все було зроблено на цей раз, на проведення цих виборів, я не задоволена дуже. А як ви оцінюєте роботу влади, яка повинна була скласти ці списки належним чином? Я вам скажу, на кожному виборчому пункті був присутній представник місцевої влади. Що вони там робили, я не знаю. В принципі, якийсь відсоток є і в тому, що влада так само не допрацювала, тому що, наприклад, в Луцьку було повідомлено те, що паспортистка подавала в місцеві органи нормальні списки, але чомусь вони були 10-річної, 6-річної давності. А як ви оцінюєте роботу влади, яка відповідала за належне складання списків? Дуже погано оцінюю. Зроблено це, виходить... Як спеціально. Будівельниками міста виконано понад 2/3 загальнообласних будівельних робіт. Значні обсяги підрядних робіт виконані на будівництві житлових будинків, реконструкції відкритого акціонерного товариства «Луцький автомобільний завод». З початку року введено в експлуатацію 23,79 тисяч квадратних метрів загальної площі житла. Якщо ми хочемо говорити про наше місто як про місто прогресивного розвитку, то обсяги будівництва мають зростати хоча б вдвічі порівняно з попереднім роком, тоді це нас буде влаштовувати. Станом на 1 жовтня 2006 року створено 5805 нових робочих місць при встановленому річному завданні 7740 чоловік, що становить 70% від запланованого.